Уперше в історії ЦРУ очолила жінка. Кандидатуру Джини Гаспел на посаду керівника Центрального розвідувального управління затвердив американський Сенат. За проголосували 54 сенатори зі 100. Раніше Гаспел була заступницею керівника управління, коли його очолював Майк Помпео. Після призначення Помпео держсекретарем США вона замінила його на посаді. Її кандидатуру називають суперечливою. Гаспел звинувачують у причетності до програми тортур терористів на початку 2000-х. Буцімто, коли вона керувала американською в'язницею у Таїланді, там катували підозрюваних. Цю інформацію Гаспел ніяк не коментує.